Антоніна працює в сільській раді Шевченківської обласної територіальної громади. Жінка розповідає, ще з настанням минулих холодів працівники соціального захисту в Шевченкове організовували подібні кімнати для обігріву. За потреби можна зайти обігрітися, погрітися. Може, не буде світла, звичайно, щоб прийду сюди підзаряджати телефон. Так як ми тут працюємо, холодно, може, там принесемо, у нас є печиво, принесемо, може, хтось чаю захоче попити. Завжди ми ж створювали ці кімнати обігріву. Це соціальний захист створював кімнати обігріву для потреби. Там був завжди був чай, може, якісь печиво приносили люди. Звичайно, що потрібно. Через обстріли з боку російських військ в селищі відсутнє газопостачання. Тому з настанням холодів та перебоями подачі електрики такий пункт незламності необхідний, говорить місцева жителька Наталія. На сьогоднішній день ми повернулися додому, тепла немає, світлом деякі є проблеми ще. Тому ми будемо дуже раді скористатися цим пунктом. Там буде там буржуйка, там буде тепленько, там можна буде попити чайку і зігрітися. У великому наметі працівники ДСНС у Миколаївській області встановили буржуйку. Місцеві волонтери планують забезпечити пункт незламності генератором та подовжувачами. Ми його встановили, щоб місцяни змогли прийти сюди, погрітися, зарядити телефони. Тут буде Wi-Fi роздаватися, буде тепло, буде буржуйка стояти, буде грітися, буде світло. Питаємо ставитись по можливості. Зараз ставимо, де поступила команда. А так плануємо взагалі ставити везде. Подібні пункти незламності працівники ДСНС за потреби встановлюватимуть у всіх селах Миколаївщини, розповідає Олександр Нечепуренко. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.